День добрий, до вашої уваги новини. У студії працює Станіслав Шемет, жестова мова Галина Абраменко. Молебнем та покладанням квітів до пам'ятного знаку воїнам антитерористичної операції вшанували пам'ять військових у Соборному парку Черкас з нагоди Дня українського добровольця. На захід прийшли учасники операції Об'єднаних сил, ветерани, родичі загиблих добровольців. Під час урочистостей нагрудні знаки вручили дружині та матері загиблих бійців Олені Ложешніковій та Олені Галві. Захід у Соборному парку розпочинається молебнем та покладанням квітів. Згадати загиблих побратимів прийшли і учасники операції Об'єднаних сил. Пам'ятали про цей день, пам'ятали про цих хлопців. Вони полягли, і дай Бог, щоб воно, щоб не зря. Хлопці, які вже додому не повернулись, їм просто моя повага. Зі слів Черкаського обласного комісара Євгена Курбита, за час збройної агресії на сході України загинуло 188 військовослужбовців, черкащан Збройних сил України та інших формувань. Сьогодні на всій державі проходить День українського добровольця. Сьогодні вшановуємо пам'ять тих, хто в самі перші дні війни збройної агресії зі зброєю в руках захищали нашу територіальну цілісність і незалежність. На території Черкаської області за час війни великі втрати. 188 військовослужбовців Збройних сил, інших військових формувань віддали своє життя. 7 чоловік якраз виконували обов'язки в добровольчих батальйонах під час відбиття збройної агресії, захист територіальної цілісності і незалежності нашої держави. Біля стели пам'яті загиблим героям нагородні знаки вручили дружині та матері загиблих бійців Олені Ложешніковій та Олені Галві. Хотіли також вас відзначити, ви досі займаєтеся волонтерством. Це ми вручали нагороди мамі загинувшого героя та жінці загинувшого героя. Для мене цей день має дуже велике значення, тому що мій син, можливо, ви чули, був полковником головного розвідувачого управління України у відставці на момент 14-го року і пішов добровольцем. Для мене це було неочікувано. Я не знаю, які організації це подали, як грім серед ясного неба. Тетяна Рева, Федір Коцаба. Новини. Сергію Лугері, 31, влітку 2014-го чоловік відправився добровольцем на схід. Старший сержант розвідувального взводу механізованого батальйону 128-ї бригади стримував опір окупантів півроку. Додому повернувся після поранення під Дебальцевим. Чим займається зараз у нашому наступному сюжеті? Це фотографії Нікішина на Дебальцево. От. Це вже хлопця немає живого. Це Вова. Він з Черкаської області, з Христинівського району. Колаж зі світлин, зроблених під час війни, прикрашає одну зі стін квартири Сергія Лугері. Черкасець має 6 років військового стажу. До поїздки на війну служив за контрактом у морській піхоті в Криму. Я наче військовий з 18 років пішов служити. Ну, мені так це було таке діло, справою честі. Я був у Луганській і на Донецькій області, був в Луганському, Макарова, Станіця Луганська. В основному закінчився на Дебальцево. Донці Златі, коли тато відправився на схід, було півроку. Старшому сину Рустаму – 5. Звісно, це було важко. Важко, але ми розуміли, чого це все відбувається, що саме там має бути наш тато, що він там раді нас, раді дітей, раді мене. Коли він телефонувався, то вже це руки трусяться, не знаєш, що це буде і хто буде на тій стороні телефони, що будуть казати. Згадувати про бойові дії Сергій не хоче. Каже, в пам'яті залишилися лише приємні спогади, нові знайомства, підтримка рідні та допомога волонтерів. Додому чоловік повернувся після Дебальцевого. Поранення було наче смішне, але по факту проблем принесло воно дуже багато, тому що фактично якісь нервові закінчення були там перебиті і трохи випадала функція ноги. Зараз чоловік займається підприємництвом, очолює громадську організацію «Об'єднання бійців-реформаторів». У мріях черкасця створити місце для ветеранів війни, де військові можуть отримати будь-яку допомогу. Штатний психолог у нас буде там працювати, ми зараз плануємо зробити спортивну залу для учасників АТО. Ну, тобто, такий модель такого, ну, я б не сказав, що це ветеранський хаб, ну, так не можна сказати. Але таку модель, щоб люди могли якось трошки поспілкуватися, ну, більш неформальній обстановці.
У 2018-му чоловік втретє став батьком. Увесь вільний час чоловік намагається приділити сім'ї. Він для нас і був героєм. Він був героєм, залишається героєм. Хочеться, щоб всі такі герої повернулись додому, до своїх коханих, до дітей, до батьків. Ольга Котляр, Федір Коцаба, новини. Перше громадське пасовище створили у селі Хацьке. У Черкаському районі воно єдине офіційно зареєстроване. Про це журналістам Суспільного повідомив голова Степанківської громади, до якої входить село Ігор Чекаленко. З його слів, люди зможуть випасати худобу на трьох ділянках загальною площею 42 гектара. Анатолій Рут живе у селі Хацьке. Чоловік тримає корову, двох кіз і 50 нутрій. Раніше випасав худобу і заготовляв для неї сіно на ділянці за своїм городом. Землю орендував. А там 6 гектарів, і це тут. А тепер це вже то атовцям віддали 47 гектарів, а тут 10 гектарів. Це виставили на аукціон. Коли випасати худобу чоловікові іншим селянам стало ніде, Анатолій ініціював 3 роки тому створення громадського пасовища. Нині громада отримала право власності на землі. На даний момент по селу Хацьке затверджено 3 земельні ділянки під громадське пасовище, затверджена техдокументація, зареєстровано право власності загальною площею 40 гектарів. На 50-60 корів, які є, це більш ніж достатньо, є запаси і на власників кіз. Тому, власне кажучи, в адмінмежах села Хацьке дану проблему вирішили. Це одна з ділянок, про яку йде мова. Анатолій Рудь мешкає неподалік. Зі слів чоловіка, худобу селяни тут пасли раніше, але тепер робитимуть це законно. Тільки цього і є. Бо вже кусочки і всі у нас відібрали. Вже в нас землі немає. Чи буде ще, чи не буде, мало одвоювали. Якщо не буде все зайняте, то може сіножать буде, ну, гулять не буде, все буде. А люди побачать, що є, то ясне діло, що мої будуть розводити більше худоби. Минулого року на Черкащині ділянки сільськогосподарського призначення передали 26 громадам, розповідає начальниця управління Державного земельного кадастру Черкаської області Ольга Пазинич. Передано 26 об'єднаним територіальним громадам 4320 земельних ділянок загальною площею майже 40,5 тисяч гектарів. На цей рік головним управлінням заплановано провести інвентаризацію і передати землі державної власності 28 об'єднаним територіальним громадам. Це найбільша кількість громад, які отримують землі в цьому році. Заплановано передати десь в районі 36 тисяч гектарів. Пасовищем та сіножатями за рішенням сесії селяни користуватимуться безкоштовно. Є люди, які мають там вівці, кози. Ми їх спонукаємо до того, щоб вони об'єднувались і в подальшому самостійно врегульовували питання землекористування на відведених земельних ділянках. Люди планують об'єднатися в кооператив, щоб разом господарювати на землі. Була в нас сходка, записуємо поки худобу і на ту худобу потім. Щоб так же і на нутрію щось дати, і на кроликів дати, ну на всіх, щоб чесно кажуть було, щоб всім вигідно. Цьогоріч громада планує створити пасовище в Степанках і Бузукові. Нині готують документи для відведення 3 земельних ділянок. Ольга Гуржій, Максим Шевченко, новини. І наразі це всі новини. Більше про події дня у випуску о 17:00. До зустрічі.